Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. І одразу ж хочу познайомити вас, тих людей, які ще її не знають, з Ольгою Волинською, авторка вже відомого циклу документальних фільмів «Незламні». Ми вже бачилися з Олею, але, можливо, хто ще не знає, чим ти займаєшся, будь ласка, декілька слів про цикл документальних фільмів «Незламні». Вітаю, дякую за запрошення, Юлінька. Ми це правозахисна група «Січ», я зараз працюю, яка захищає саме права людей, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації, захищає в тому числі полонених. І виникла ідея створити такий документальний проєкт, документальний фільм на захист полонених. І ми зробили три короткі відео, такі історії, скажімо, такі документальні, три короткі фільми про жінок, які пройшли полон. Це громадські активістки, і це волонтерки, і це двоє з них – це цивільні. Одна з героїнь, Анна Ільченкова, це військова медсестра батальйону «Донбас». Вони потрапили в полон у 2014 році. Потрапили в полон не до так званих шахтарів і мешканців Донбасу, а до російських найманців і до кадрових російських офіцерів. Вони пережили сильні тортури, знущання, приниження, катування, але вони не зламалися і продовжують сьогодні допомагати військовим, полоненим і тим, хто вже вийшов з полону, і тим, хто лишається, і вони роблять неймовірні речі. І серед цього всього вони ще свідчать про російську агресію, наскільки це можливо, в міжнародних судах, на великих майданчиках, і в тому числі в рамках презентації цього фільму вони розказують великим аудиторіям, що відбувається в Україні, і що це не громадянська війна, в жодному разі це не внутрішній конфлікт, це російська агресія, і не можна знімати санкції з Росії, це дуже погана тенденція, що війна не закінчилася, і потрібна підтримка міжнародної спільноти. Олечка, ти показала цей фільм, ну, я маю на увазі, ваша команда уся показала вже усьому світу, можна сказати так, бо ви побували не лише у різних містах України, а ви ще і виїздили за кордон. Ось нещодавно ти повернулася і наскільки от добре тебе сприймали, і що людство думає про усе це, що відбувається в Україні? Розкажи трохи про це. Сприймали героїнь і сприймали фільм дуже тепло, дуже емоційно. Ми повернулися з Великобританії, в нас було кілька показів і презентацій, таких розгорнутих дискусій в Ліці, в Лондоні, в Оксфорді і в Дубліні, в Ірландії. Аудиторія була різноманітна від українських діаспорян, які, в принципі, добре розуміють ситуацію в Україні, до людей, які ніколи не були в Україні, британці, ірландці, це і волонтери, які допомагають Україні, просто журналісти, громадські організації, колишні військові, і вражає їхня реакція, тому що вони сприймали цей фільм і саму цю історію як дотичну до них. І підходили до героїнь фільму і ділилися своїми враженнями із захватом від того, що вони не мовчать. Тому що це дуже важко щоразу пригадувати ці моменти полону і говорити про них. А говорити доводилося дуже часто, тому що в нас було в день по 2-3 зустрічі. У нас були зустрічі з послом України в Великобританії, послом України в Ірландії, і з іншими дипломатами, і з великими такими потужними міжнародними організаціями, такими як Amnesty International, які прекрасно знають, але й всього не знають. І тому і для них це теж була можливість трошки краще зрозуміти, що відбувається в Україні зараз. І більшість людей просто на тому етапі, що досі в полоні лишаються на окупованих територіях, більше 200 людей, в тому числі жінок, ми можемо говорити там, дуже таку цифру називати, то що імена відомі, можна перерахувати 12 людей, але їх набагато більше. Їх набагато більше знаходиться і не робиться з якогось поблажливого стосунку, що це жінка, а це чоловік, це військовий, а це цивільний. Тобто всі, з ким спілкувалися наші юристи правозахисної групи і документували свідчення, всі говорили про те, що до них застосовувалися катування і психологічні тортури, приниження, знущання. І
ну, ніякого ефіру, мабуть, не вистачить, щоб це все описати словами. І тому потрібно, ну, одна з таких була наших головних таких задач – це донести максимально великій аудиторії голос українських полонених, показати, з чим вони зіштовхуються в Україні і що вони переживають зараз ті, хто знаходиться в полоні. Оль, ну от, мабуть, одне з найголовніших завдань – це щоб людство звернуло увагу і взагалі, щоб це все припинилося, так? Звернути увагу спільноти світової. Чи зрушення з місця пішли вже, хоч якісь невеличкі, от після того, як ви це все показали світові? Ну, я не знаю, чи так швидко відбувається. Все одно, як кажуть, вода камінь точить. І іноді, ну, що приховувати, іноді увага міжнародної спільноти краще діє на наших парламентарів, ніж бомбардування їх зсередини. А можливо, і не тільки це, а взагалі сама ситуація навколо полонених, що в цьому полі працює дуже багато громадських організацій також. І останнє звільнення, яке було політичних в'язнів у вересні, справляють, ну, такі обстановці, що не говорити про них неможливо. І от зараз відбувається відкриті обговорення, і була презентація на минулому тижні драфту черновика законопроекту на захист полонених. Його публічні обговорення відбуваються. От якраз цей законопроект і передбачає статус офіційній колишнім полоненим, медичну допомогу, допомогу психологів, допомогу юристів, які будуть робити величезну кількість документування і роботи для суду по кожному з кейсів, і фінансова допомога родинам тих, хто залишається в полоні. Тобто якісь процеси йдуть. Таких очевидних результатів, що вже зразу сказати, що вони є, нема, але потихеньку все одно, ну, якісь процеси йдуть. Є зрушення з місця, це найголовніше. Бачиш, те, що ви робите, це не просто так. І, звичайно ж, світ хоча б бачить, розуміє, а не чує інформацію десь звідкись, яка може бути зовсім неправдивою і не тою, яка є насправді. А з приводу тих жінок-полонених, чи отримують вони зараз, на сьогоднішній день, усе, що їм потрібно, необхідно? Ну, я маю на увазі допомогу психологів, так? Бо вони ж кожного разу переживають, переживають. І тим більше ви їздите, показуєте, і все це знову розриває ті рани, які у них є ще. Можливо, фінансові якісь є, теж може допомога якась. Ну, я маю на увазі взагалі, от, як ставляться до цих жінок, от, які все це пережили, зараз наші громадяни, українці? Ну, просто громадяни ставляться... Просто собі так і все. Тобто немає такої особливої уваги. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про державу, то у нас немає такої поки що системної політики до полонених. Офіційно якби їх не існує, тому що немає статусу. Допомога надається психологічно громадськими організаціями, які беруть в супровід і допомагають тим, хто звертається за допомогою. Але в фільмі ми також показуємо, що громадські організації не можуть задовільнити потреби всіх, хто потребує психологічної допомоги. І отак от вирішити це питання силами громадського сектору теж неможливо. Тому що терапія, і якщо ми говоримо про психолога, вона має бути тривалою. Тому що посттравматичний розлад після полону є майже у всіх полонених. Хтось це визнає зразу. Як наші героїні, вони це просто визнають, а хтось, ну, не визнає. Ну, чоловіки переважно, вони все тримають в собі, довго тримають, а потім ми бачимо, як це все зривається, так? І ми бачимо, які потім наслідки тяжкі для усіх. Для них, от, наприклад, якщо говорити про героїнь фільму, для них це певна така моральна сатисфакція, коли вони виходять і розказують, наприклад, тим же міжнародним зарубіжним парламентарям про те, що Росія агресор і що не можна відміняти санкції. І, як сказала одна з героїнь, дуже відома волонтерка в Україні Ірина Догань, що це якби моя особиста помста за те, що вони зробили з моїм життям. Вони забрали бізнес, забрали квартиру, будинок, який все життя родина його будувала. Зараз там живуть так звані ополченці в цьому будинку. Вони забрали все попереднє життя. Але людина так на цій території, на контрольованій, Ірина
не просить допомоги держави, не стоїть з простягнутою рукою. Вона просто робить все, що від неї залежить, для того, щоб допомогти Україні, щоб просвідчити про те, що вона каже, я живий свідок російської агресії, я хочу показати, що я виросла там. Я знаю, що там відбувалося, як сильно діяла пропаганда, і як сильно діяло фінансовий фактор, коли людям пообіцяли, що у вас буде зарплата, пенсія в 4 рази більше, зарплата там 2 рази більше, у вас буде бензин безплатний майже. І вони повелися, як кажуть. І якби вона просто розкриває очі багатьом, і таким є антипропагандою, скажімо, ті великі пропаганді, яка льється з російського телебачення. Ольчка, скажи, будь ласка, чи не потрібно ось цим жінкам, можливо, вам також, як організаторам, додатковий захист? Чи він вам не потрібен зараз? От не було таких суперечок або, можливо, там закидів у ваш бік, що насправді це ж поки що ви тут і це нібито нічого. А як ти взагалі до цього ставишся? Ну, на щастя, у нас не було таких ситуацій, ніяких погроз, ніяких закидів не було, але я знаю, що були раніше, особливо до героїнь, були такі погрози, тому що все-таки вони дуже багато знають і дуже багато говорять, не бояться говорити, і можливо, неможливо, точно це багатьом не подобається. То треба, мабуть, їм посилити, можливо, захист якимось чином? Чи вони про це не думають? От вони просто говорять і не бояться? Ну, мабуть, вони, якби боялися, вони б не говорили. Тобто вони вже після того жаху, який вони пережили, так вийшло, що у них були такі обставини вже настільки критичні, що вони не сподівалися вийти живими. Тобто вони вже однією ногою майже втратили вже життя, тепер вже зараз їм нема чого боятися. Тобто вони, якби вже побувавши в такій критичній дуже ситуації важкій, вони вже після цього, мабуть, по-іншому дивляться на багато речей, ніж ми. Оль, як ти їх розумієш? Чи ти через себе увесь час пропускаєш усе, що з ними сталося? Я знаю, ти така дуже тонка натура. Тобі взагалі, мені здається, це складно кожного разу переживати, але сильно водночас тримаєшся. І я так пам'ятаю, ти казала, що і далі будеш робити іще інші фільми. У вас є в планах. Розкажи, будь ласка, про те, як ти збираєшся іще, і, можливо, будеш інше направлення обирати, але в цьому напрямку працювати будеш далі. Ну, я скажу, що от як журналіст, навіть зняти звичайний сюжет новин не просто. Якщо ти хочеш зробити класний сюжет, ти зустрінешся зі стількома труднощами і перепонами, що ти переосмислиш багато чого. Тут мова йде про роботу з такою специфічною дуже категорією людей. І я не жаліюсь, тому що я вважаю, що мені, наприклад, дуже пощастило познайомитися з тими людьми, якими подарував цей проєкт. І не можна порівнювати якісь там мої переживання з тим, що пережили вони. Якщо в мене є можливість і є сили продовжувати цю роботу, то я буду це робити і дуже хочу. Тому що, як виявилося, ми нащупали цей формат інтуїтивно більше. Тобто спочатку було бажання зняти фільм, а потім з'явилось розуміння, що фільм – це як інструмент адвокації. Тобто за допомогою фільму можна також допомагати не гірше, ніж за допомогою позовів до суду і правових, юридичних, глибоких консультацій. І так, я дуже хочу продовжувати. Зараз шукаємо грант для наступного фільму. Мені б дуже хотілося в цьому полі працювати надалі. Є мінімум кілька готових концепцій наступних фільмів. І я сподіваюся, що ми зможемо знайти грантові кошти і продовжимо працювати. Оля, ну ти така молодець, все вийде. Я ще хотіла запитати тебе, от як ти взагалі знаходиш людей, які хочуть показати ось ці фільми, які не байдужі до ситуації в Україні? Як тобі все це вдається?
Маєте на увазі за кордоном? За кордоном. І за кордоном. Та і в Україні. Ти ж по багатьох містах поїздила, і у тебе зали були переповнені. Ну, я маю на увазі, взагалі люди приходили, дивилися, і не було такого, щоб хтось десь там залишився. Так? Тобто всі і бажаючі, і ті люди, які просто приходили дивитися, не знаючи, що там було насправді, всі вони були в цьому залі. Ну, у нас були покази в Києві, Одесі, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Рівному, в Луцьку, в Закарпатті, в Литві були. Це, по-моєму, у нас було 10 таких пунктів. Були в Нью-Йорку, ну і ця поїздка остання була в Англії і в Ірландії. То, ну, чесно кажучи, я не знаю, як це відбувається, але просто приходять в потрібний момент потрібні люди, які протягують руку допомоги і кажуть, що ми хочемо дуже цей фільм у нас. Тільки встигаєш цей фільм привезти, вже з'являються якісь інші люди. Кажуть, і ми хочемо. Ну, це дуже... через діаспору відбувається, не чи тільки. Ні? Не тільки. Це відбувається дуже багато руками таких відданих людей в Україні, я можу сказати кому. Але реально дуже величезна подяка Вікторії Шинкаренко, є волонтерка така, вона в Рівному живе. От, і дуже багато робить і для фронту, і для реабілітації військових. В неї є проєкти арт-проєкти, скажімо, такі потужні, які вона теж показує в країнах Європи. І, ну, ніхто не втомлюється дивитись на ці роботи купуються, а потім зібрані гроші знову повертаються в Рівне, в госпіталь на реабілітацію поранених. І ось якраз через таких людей, через віку і таких людей відбувається далі якийсь коннект. Але відбувається він якимось незалежним від мене чином. Тобто я ще не встигла побитись головою об стіну, щоб там показати пробити щось. Тому що весь час знаходяться якісь люди, які самі пропонують допомогу. І дай Бог, тому що це дійсно важлива тема і, можливо, якраз і секрет в тому, що тема нікого не залишає байдужим. Ну, це справді так. Якщо люди звертаються і звертають увагу на це, то буде діло, буде справа. І треба, щоб знали, треба, щоб людство розуміло, що відбувається в Україні, наскільки ця проблема може бути небезпечною не лише для України, для усіх країн світу. Тобто про це треба розуміти в першу чергу. Я просто додавлю, що мене дуже вразили слова, я їх при нагоді завжди повторюю, що слова міністра оборони Литви. У нас в Литві був дуже великий зал наповнений. А всього в Литві мешкає 3 мільйони громадян. От. А так вийшло, що в нас на показі було майже 500 з них. І в тому числі був міністр оборони, було дуже багато військових, і вони, як ніхто, розуміють, що відбувається. І тоді міністр оборони говорив, сказав таку фразу, що будь ласка, передайте українським військовим від мене дуже велику особисту подяку, тому що вони зараз захищають не Україну, вони зараз захищають Литву і всю Європу. Просто багато хто цього не розуміє, на жаль, в Європі. От. І тому подальші плани ми дуже б хотіли приїхати в ті країни, які не підтримали санкції. Тому що Британія, вона якраз підтримала санкції. Угу. От. В Ірландії дуже велике розуміння. А є країни, які роблять вигляд, що наче конфлікт вже майже вирішений, або вирішений взагалі, і тому потрібно пробуватися далі. Олечко, я тобі бажаю великого успіху. Я так сподіваюся, Дякую. Що все вийде. І світ побачить, і взагалі проблеми з військовополоненими будуть вирішеними. Дуже хочеться, щоб все це так і Дякую сталося. Щиро за підтримку. Завдяки таким журналістам і будуть. Все буде добре. Ну що ж, ми побачимось з вами вже за декілька хвилин. Не перемикайтесь.